Привіт, народ! Привіт! Хто дає 5? Придиш? Привіт! Так, готель Голосіївський приймає. Добрий день! Всі приїхали! Слава Україні! Героям слава! Так! Я вам тут! Добре? Добре! Все, вішайте! Просто без Wi-Fi нікуди. А звідки поміщають? Дорогесенькі, я знаходжуся в готелі Голосіївській, що в серце столиці. І сьогодні ми приймаємо багатодітну родину, яка жила в зоні активних бойових дій. Робимо таку зараз розселення. Персонал просто сонечки ясні, неймовірно, все супроводжують, допомагають, знаходять кращі варіанти, дітисечка довольні, всі задоволені. Юрій Миколаєвич. Юрій Миколаєвич. Слава Україні! Героям слава! От. Юрій Миколаєвич вже вивіз понад 12 тисяч діточок і дорослих, і багатодітних сімей. І ми разом намагаємося допомагати, притягувати руку допомоги. Мій фонд також долучився. Я дуже щаслива, що ми от всі разом. Голосіївський!